Скадовський аграрний фаховий коледж Херсонського аграрно-економічного університету представив унікальну виставку рушників, присвячену 30-річчю незалежності України. Всього було презентовано більше 60 екземплярів, зібраних протягом тривалого часу із різних областей України. Рушники вишиті в різних техніках та кольорових гамах, а кожен із них має свою історію та призначення. Ми ці рушники збираємо вже більше 10 років. І зацікавлені саме в поповненні цієї колекції не тільки педагогічний колектив Скадовського аграрно-фахового коледжу, але й студенти, і ті всі, хто нас підтримують. Тут ви побачите і Полтавщину, і Київщину, Тернопільщину, Івано-Франківщину, Кіровоградщину. І вже більш пізній період – це ті полотна дуже яскраві, які виготовлялися саме в нашій Херсонській області. За віком вони також різні. У нас є рушники, яким більше 150 років, більше 100 років, 70 років. Вони мали різний напрямок використання. Це могли бути рушники для образів, для світлиць, весільні рушники, рушники, в яких подавався хліб. Джерелом історії та рідкісних експонатів також є музей коледжу, в якому можна побачити фрагменти життя декількох епох. Представлені експонати, які використовуються в побуті, і ті, які стали свідками війни. Наш музей є одним з найкращих в системі аграрної освіти нашої держави. І музей існує саме в цій експозиції уже майже 15 років. Але збираємо ми весь час, займаємося пошуковою роботою, і в цьому приймають активну участь наші студенти, педагоги, батьки, вся громада. І ви бачите, що результат дуже позитивний, тому що в нас є деякі експонати, які являються єдині в Україні або єдині в нашій Херсонській області. Бачите фрагмент української світлиці середини 18 століття. І весь реманент, все начиння, яке тут знаходиться, має повне історичне відношення до того періоду. Тут ви бачите, що от такі двері в нас є, це слугує як авансцена, рушники українські, сорочки. У нас є, наприклад, крісло, засноване міста Скадовська, Скадовського Сергія Балтазаровича. Є реманенти. Деякі елементи того періоду у нас знаходяться саме передані ним і нашими пошуковцями. У нас є єдина, поки я це з'ясував, ми її викупили в Україні на аукціоні, книга «Перша перепись Російської імперії Херсонська губернія, 1897 рік». Також гості коледжу переповнюють емоції, коли вони відвідують діючу каплицю, в якій зібрано багато рідкісних образів. Ви бачите головну ікону Івана Хрестителя, Миколи Чудотворця, Божої Матері, Спасителя. Вони мають також і вік. І відповідно оформлення, так як завжди це було прийнято на Україні, майже кожна ікона має свої рушники. Вони називаються рушники для образу або для ікони, як ми кажемо в народі. В нас, наприклад, для Івана Хрестителя і для Миколи Чудотворця це виконували наші викладачі. Тут ви бачите елементи, які привезені із храма Господнього із Єрусалиму, які свічки, які запалювались на Великодень, з Чорногорії, монастир Острог, камінь з Йордану, із Єрусалиму, лижниця, ложка, яка слугувала для причастя, хрести натільні середини 18 століття, козацькі хрести і хрести Візантії, яким більше тисячі років. Це все натуральні речі. Всі, хто приходять сюди, отримують дуже високий духовний позитив. Коледж займається вихованням патріотичної молоді та відродженням української культури, що є необхідним в наші часи, і доносить до гостей найцікавіші моменти з історії.